Верховна Рада ухвалила законопроект про врегулювання дистанційної та надомної роботи. Відтепер працівник за домовленістю з роботодавцем може поєднувати дистанційну роботу з роботою у звичайному режимі. Про це повідомила заступниця голови фракції Слуга народу Євгенія Кравчук на своїй сторінці у Фейсбук. Сьогодні ми отримали закон, яким передбачається два окремих види роботи дистанційна і надомна, що мають різне законодавче визначення. Ознайомлення з необхідними документами в електронному форматі це колективний договір та вимоги щодо охорони праці. Право вагітних жінок, працівників, які мають дитину віком до трьох років, або здійснюють догляд за дитиною відповідно до медичного висновку, до досягнення нею річного віку, тощо, виконувати свою діяльність на умовах надомної чи дистанційної роботи. Поєднання дистанційної роботи з роботою у звичайному режимі при узгодженні графіку між роботодавцем і працівником. Гнучкий графік роботодавець може перевести компанію чи підприємство на гнучкий графік, але має повідомити про це співробітникам не пізніше, ніж за два місяці. Період вільного часу для відпочинку працівника, що визначено у відповідному трудовому договорі. Водночас роботодавець має право при укладенні трудового договору отримувати дані про місце проживання чи інше місце, де підлегли працюватиме дистанційно.